після цієї війни артилерійський підрозділ виконує вогневі завдання по знищенню противника різного характеру. Знищує різні характери цілей. Це як і окремі БМП, танки, БТР, так і ворожу артилерію противника. В залежності від цілей працюємо як і у складі батарей, так і виїжджаємо повзводно. Зараз на даний час стоїмо на вогневій позиції, на бойовому чергуванні. Чекаємо вказівок щодо знищення цілі противника. Йдемо, чекаємо плюс.